Благословенный Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и по всяк час и на веки вечные. В мире Господи помолимся. За мир Христос, за спасение всех, Господи помолимся. За мир свят, спасіння всі, Господи, помолімся. За мир всього світу, добрий стан церков Божих і з'єднання, Господи, помолімся. За святий храм цей, тих, що з вірою побожністю і страхом Божим входять до нього, Господи, помолімся. За святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського, за блаженнішого нашого патріарха Кир Святослава, за боголюбимих єпископів наших Кир Василія, Кир Івана, чесне пресвітерство у Христі, діяконство, весь причати людей, Господи, помолімся. За богобережний народ наш, за правління і все військо, Господи, помолімся. За це село і за кожне село і кожне місто, і за всіх тих, що з вірою живуть в них, Господи, помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених, за спасіння їх, Господи, помолімся. Пресвяту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Пресну Діву, Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Бо ти, благий чоловіколюбець, Бог і Сий, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки вічні.
Бо Ти святий єси Боже наш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і навіки вічні. Попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він здав в нього часу, не носив одежі, не мешкав в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом, що мені тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його, як тобі на ім'я? Легіон, відповів той, багато побісів увійшло в нього, і вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони попросили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли
в свинеї кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтріч і розповіли це в містах і по селах. І вийшли люди подивитися на те, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Єрусалимського краю почало його просити, щоби відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він вийшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоби бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місту, що Ісус зробив йому. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ми сьогодні трошки довго чекали, то я тільки скажу одне речення на проповіді, що дуже важливо є побачити в цій ситуації, що Ісус Христос приходить і своїм словом ще раз створить людину. Ми коли слідкуємо сотворіння світу, то бачимо, що то, що Бог сказав, сталося. Небо, земля, дерева, ріки, все, що ми бачимо, і людина. І я думаю, тут не написано, але я думаю, що дуже багато людей молилося до Господа за цього чоловіка біснуватого і не могли випросити. Тільки ця людина чекала на Слово Бога. І коли в нас є різні проблеми життєві, дуже важливо є не нарікати, не обсуждати, але взяти там ружанець, вервицю, книжечку, молитовник, Біблію і почати говорити Божі слова. І це є перша молитва, перша поміч, яка може бути. Ісус прийшов, розмовляв з цією людиною, і цей чоловік зцілився. Тому на сьогоднішній день такий морал для нас, щоб ми справді могли Божої ласки просити в різних ситуаціях життєвих, а навіть бачимо, що злий дух кориться, коли Божий голос починає лунати. Тому нехай ніколи нам цієї молитви Божого Слова не забракне, щоб ми завжди вірували в силу Бога і мали цю надію, і теж інших запалювали цією Божою любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі нашої, з усієї мислі промовмо. Господи, Вседержителю Божий, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, вислухай Тебе, молимось і помилуй нас. Ще молимося за Святішого Вселенського Архієрея нашого Франциска Папу Римського, за блаженнішого нашого Патріарха Кир Святослава, за боголюбимих єпископів наших Кир Василія, Кир Івана і за богопосвячених осіб і за тих, що служать і послужили в цьому святому храмі, за отців наших духовних і за всіх Христі, братів наших. Молимося за богобережний народ наш, за правління і за все військо. Ще молимося за нашу парафію, за нашого священика отця Ігора, з родиною за всіх священиків, які служать і послужили в святому храмі цьому. Молимося за здоров'я Ільї після операції Олександра, після операції Неоніли, Володимира, Марії, Наталії, Микола, Олега, Даніеля, Ангеліни, Елізи, Антоніо, Лева, Розалії, Валентини, Аліни, Андрія. Молимося за здоров'я Андрія, Віктора, Ігора, Катерини, Валентини, Петра, Валентини, Олександра, Ніни. Молимося за здоров'я, Боже благословення для Марії, Даніеля, внуків, правнуків, за воїнів, Олександра, Юрія і Василія.
Молимося за здоров'я Наталії, Зоряни, Володимира, Степана і за всіх з родини. Молимося за здоров'я Неоніли, Марії, Наталії. Просимо за благословення Боже Петра, Якова, Марії, Яніни, Андрія, Розалії, за здоров'я Марцеліна, Даша, Микола, Марія, Віра, Антоній, Лев, Ангеліна. Молимося за родину Добі Маліцьких, Марія, Роза, Володимир, Анеля, Сергій, Надія і вся родина. Молимося за здоров'я Матвія, Олександра і всієї сім'ї. За здоров'я Дмитро, Леонід, Тетяна, Інна, Олександр, Наталія, Ольга, Христина. За здоров'я Миколи, Ганни, Альони, Дениса, Ольги, Миколая, Світлани, Катерини, Матвія, Христини, Зинаїди. І за всіх наших рідних, близьких, знайомих, просячи про мир в усьому світі, в нашій країні, в наших серцях. І за ці наміри і інтенції, які ми маємо в своєму серці, Господи, вислухай і помилуй. Ще молимося за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої благої милості, за тих, що творить нам милостиню, за всіх православних християн. Бо милостивий чоловіко любить Бог і сей тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся. Премудрість, що під владою належні тобі, ми славу восилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки вічні. Аллилуйя.
Помни молитву нашу, Господеві. Господи, помилуй. За принесені чесні дари, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб висвободитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щедротом єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси з пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всі. Амінь. Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. Двері в премудрості, будьмо уважні. Oh,
Папу Римського, блаженнішого нашого патріарха Кир Святослава, боголюбимих єпископів наших Кир Василя, Кир Івана, і даруй їм, святим Твоїм церквам, щоби в мирі цілі, чесні, здорові, доволітньо право правили Слово Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати причесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Всіх святих, пом'янувши ще і ще в мирі Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За принесені освячені чесні дари Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб чоловіко любить Бог наш, прийнявши їх небесний, святий, духовний, свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господи, ми помолімся. Заступи і спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного, безгрішного, Господа, просі. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просі. Подай, Господи! Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просі. Подай, Господи! Доброго і пожиточного для душ наших, миру для світу, у Господа просі. Подай, Господи! Осталий час життя нашого в мирі і покаянні скінчити, у Господа просі. Подай, Господи! Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго двіту на страшному суді Христовому, просі. Подай, Господи! Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові, вітаймо! Прави, Господи! Сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога, Отця, і мовити. Боже наш, що єси на небесах, небесне святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Твоя воля, небіга і розумі, хліб наш насущний для нас сьогодні, і прости нам провини наші, і не прощай подавайся. І сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мир всі. І Духові Твоєго. Голови ваші перед Господом схилі. Амінь, Господи. Благодаттю і щедротами чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Будьмо уважні, святе є святи. Ще ж би на відео, що дуже не
зі страхом Божим і з вірою приступи. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Благословений Бог наш, завжди і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних христових тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй! День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Амінь! Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В мирі вийди. Імені Господні. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, Ірею, Тобою бережному народу і нашому правлінню, всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Життя, здоров'я, щастя і миру, будемо всі зустрічати, будемо молитися.